поки не забрали сюди. Вона й Бог добре. Ви будете дати, що ви можете сюди? Будь здорова. Можеш так довго витягти? Так, я дам прокладочку, повернемо, що зараз не буду вам давно. Ще 20 хвилин. Я потрібную, що я прийду. Куди піде? Я не знаю. Не поїдемо. Mm-hmm. Так, так вони легенько буде. Дальше не суть тут взагалі тої порядки. Ну, що ж, коли посунутися. А ви не так, що запакували, так, аж тут були. Що ж, чуть. Все, добре. Боже, я тому можу на спині лежати, нарешті. А, ти ще скоро зможеш на животі лежати? Казала, вже воно так легко. Дитинку, тільки на бочок ви повинні тримати, кінь не говорив себе. Дуже за батька тобі. Зараз позаманськаєш.